Расизму – ні. Вітчизняне міністерство закордонних справ відкидає звинувачення британських журналістів у расизмі. У МЗС кажуть, ролик BBC не лише дискредитує державу, але й Євро-2012. Україна знаходиться в дуже гарному становищі, порівняно з багатьма іншими країнами, у питаннях расової терпимості, міжнаціональної терпимості, ставлення до релігійних меншин. Звинувачити Україну в тому, що у нас поширений расизм, і робити це в такій тональності, які робить це британські ЗМІ, окремі британські футболісти, окремі британські громадські діячі, це просто неподобство. У відсутності проявів расизму запевняє і керівництво турніру УЄФА. Я не бачу з позиції УЄФА сьогодні жодних загроз для перебування в Україні громадян різних національностей. Олег Лужний з 2001 по 2003 пліч-опліч з Солом Кембелом цементував захист лондонського Арсенала. Саме екс-капітан збірної Англії порадив британським вболівальникам через прояви расизму не ризикувати їхати в країну на чемпіонат Європи. Лужний, як і ще одна легенда українського футболу Андрій Шевченко, який теж встиг набігатись на футбольних полях Англії та Італії, стверджують, в Україні жодних випадків расової нетерпимості. Я ніколи не чув про це. У нас грають нігерійські футболісти, і я ніколи не чув про расизм. В нас немає проблем з расизмом. Країна дуже спокійна та приємна. Мирон Маркевич та його металіст цього сезону протрималися зі всіх українських команд в Єврокубках найдовше. Харків'яни провели 14 матчів і дійшли до чвертьфіналу Ліги Європи. Британські журналісти звинуватили вболівальників синьо-жовтих у націонал-соціалістичних переконаннях. Наставник металіста, кістяк якого складають латиноамериканці, запевняє, в українському футболі, як і всередині команди та серед вболівальників харків'ян, прояви расизму відсутні. На Україні я того ніде не чув і не бачу. Можливо, якісь там один дурачок щось може крикнути. Я можу говорити за менталізм, то взагалі не відчуваю. Зазначимо, сам англійський футбол впродовж минулого сезону двічі потрапляв у епіцентр скандалів, пов'язаних з проявами расизму. Гравець Ліверпуля Луїс Суарес отримав 8 матчів дискваліфікації, назвавши Патріса Евра з Манчестер Юнайтед негро. Згодом через расову нетерпимість збірна Англії за декілька місяців до Євро-2012 втратила головного тренера команди Фабіо Капелло. Італієць не захотів піти на поступки футбольній асоціації, яка вимагала забрати капітанську пов'язку трьох левів у Джона Террі. Гравця Челсі звинуватили в расистських висловлюваннях на адресу Антона Фердінанда. Террі все ж зі збірної не вигнали. Натомість новий наставник Рой Ходжсон, аби не провокувати продовження скандалу, залишив поза Євро брата Антона – Ріо Фердінанда.